Нестеренко Надія, я аналітик громадської організації «Українських центрів громадських ініціатив», який входить до коаліції «Справедливість заради миру на Донбасі». Виставка «На зламі», вона створена цими організаціями, які входять до коаліції «Справедливість заради миру на Донбасі». Взагалі коаліція, вона з початку війни займається документуванням порушень прав людини. Ми зібрали сотні інтерв'ю з постраждалими свідками, і от виставка, вона стала одним з таких форматів представлення цієї інформації. Вона зосереджена саме на свідченнях цивільних, оскільки так склалося, що часто в публічному просторі, в суспільстві увага вона більше зосереджена на військових, але цивільні так само страждали, багато кого переслідували через їхню громадську позицію, багато хто був позбавлений волі в незаконних місцях на свободи, організованими так званими ЛНР та ДНР. І загалом їхнє життя дуже змінилося і в плані родинних стосунків, і в плані тих труднощів, з якими вони стикалися вже внутрішньо переміщені особи. А коли народилася концепція виставки, от саме ідея створити? Над самою виставкою ми працювали доволі довго, вийшла в світ вона у 19-му році, ми тоді презентували її в Києві, в серпні, здається. З того часу вона мандрує Україною в різні куточки, Полтава, 20-22 вже місто, де вона відкривається. Ще якісь міста будуть, які будуть?